Ще до початку офіційного старту кампанії потенційні кандидати та місцеві партійні осередки активно розміщували політичну рекламу в соціальній мережі Facebook і витратили на неї вже понад 30 тисяч доларів. Такий підрахунок зробили наглядачі громадської мережі «Опора». За їхніми даними, найбільш активно політичну рекламу у соцмережах просувають президентська партія та діючий губернатор, а також колишня губернаторка. До того ж, вони здебільшого свою політичну агітацію маркують, на відміну від діючого мера, який також досить активно використовує соцмережі. Більшість реклами просто світиться як звичайна реклама, і подивитись будь-яку інформацію про неї не є можливим. Наразі це ніяк не врегульовано. В принципі, реклама в соціальних мережах в Україні не є врегульованою. І якщо, наприклад, пан Кернес буде розміщувати які-небудь пости на своїй сторінці про той же самий розвиток Харкова, це можна буде, в принципі, вважати як його потенційну агітацію. Проте, якщо вона не буде промаркована, не буде можливості відслідкувати, за які кошти це робиться. Більше того, говорить Зінченко, лише Фейсбук наразі виділяє політичну рекламу. Інші соцмережі та Ютуб її так не маркують, а тому з'ясувати, за чий кошт вона транслюється, неможливо. Більше того, говорять члени експертного проєкту «Виборча рада» UA, майже всі кандидати вдаються до прихованої реклами в соцмережах, постах за та проти кандидатів. Створення різних сторінок на підтримку або навпаки проти когось, використовують фабрики ботів. І все це заради впливу на виборця. Наразі в Харкові ми можемо бачити боротьбу облич. Кампанія тільки почалася, але на виборця тисне реклама та агітація не тільки традиційна з бордів та телебачення, але й прихована, також задіяні всі можливі соціальні мережі, лідери думок. І це дуже заважає свідомому вибору громадян. На думку експертів, кількість виборців, на яких вплине саме реклама у соцмережах, кожного року зростає. І це не лише молодь, але ті, хто задіє в інтернет, повинні усвідомлювати, що пряма реклама, яка використовувалась на парламентських виборах, не є дієвою. Більш популярна мета-реклама з використанням гумору, яка розповсюджується за вірусним принципом, та яку досить важко врахувати у звітах наглядачів. Реклама класична працює на звичайний виборчий електорат. Бабусі, жіночки, ті, хто дивляться телевізор, вона працює. В інтернеті зрозуміти людину, яка перекине рекламу Бюто один одному, ну я не уявляю. А в той же час там якийсь гумор, там якщо ви бачили нову пісню Жадана про Вову, там ще щось. От такі речі вони поширюються. Єдиним критерієм, говорять експерти, залишається критичне мислення. Потрібно пам'ятати, що будь-який пост на політичну тему, навіть від друга у соцмережах або весела картинка, можуть поширюватися з метою вплинути на вибір під час голосування. А тому цей вибір потрібно робити усвідомлено. Марина Ніколаєва, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості.